Беркліч, що це таке? Це міжнародна мережа громадських організацій. У нас 14 членів, які знаходяться в Центральній та Східній Європі. Україна та Грузія більш-менш найсхідніші з Європи члени. І в Україні це Національний екологічний центр, який також входить в цю мережу. І чим займається Бенквич? Це ми спостерігаємо за банками розвитку, наприклад, такі як Всесвітній банк або Європейський банк реконструкції та розвитку, як вони вкладають свої гроші, фактично наші гроші, платників податків у різні проекти. Тому що зазвичай вони підтримують великі проекти, які можуть нести соціальні та екологічні якісь загрози. Наприклад, великі дамби або вкладення грошей у атомну енергетику України, або якісь некорисні з нашої точки зору проекти, наприклад, побудова лінії електропередач, які будуть експортувати ту ж саму електроенергію від атомних електростанцій, тим самим підтримуючи. Це трошки про Бенквич. Тепер, що саме, власне, я роблю? Я працюю в програмі по Центральній Азії, взагалі по програма ця покриває регіон пострадянських країн, і тому саме я знаю про Кіргізію, Центральну Азію, Кавказ, трошки Росію, Україну. І ми також допомагаємо нашим партнерам, організаціям громадським в цих країнах, ділимося їх нашим досвідом роботи з цими ж самими банками в їхніх країнах і допомагаємо їм працювати по їхніх проєктах. Власне кажучи, сьогодні ми будемо розмовляти про проєкт «Золотодобувний», проєкт «Кунтор» в Киргизії. Я вже працюю над ним близько 4 років, і півтора роки тому мені довелося навіть з'їздити туди і піднятися на висоту 4000 метрів у горах Тяньшань і поспостерігати, наскільки це було можливо, що там відбувається. Ось проєкт насправді унікальний, тому що він знаходиться на величезній висоті у горах. Це вічна мерзлота, це території льодовиків, це території, де відбувається формування водозбору для фактично всього регіону. Киргизстан, він дуже гірниста країна, фактично близько 90% всієї країни – це гори. І це начебто другий поверх всієї Центральної Азії, тому що це водозбірна територія річок, які далі йдуть в Казахстан, Узбекистан, Туркменістан і Баральське море. Фактично Кунтор знаходиться на верхів'ї водозбору річки Нарин, яка далі стає Сирдаль у Узбекистані і фактично має йти в Аральське море, але наразі завдяки сільському господарству в Узбекистані цього не дуже сильно відбувається. Ось. Тобто це все такі впливи. І що фактично ми хотіли, співпрацюючи з цими організаціями місцевими? Ми хотіли допомогти їм донести їхні тривоги до приймаючих рішень у банку та на міжнародному рівні, і фактично на національному рівні, щоб компанія стала більш прозорішою, щоб вона звітувала щодо екологічних і соціальних своїх наслідків. І фактично нам довго це не вдавалося. Компанія почала звітувати як потрібно лише у 2009 році, при цьому, що вона почала свою роботу в 1997 році. Фактично протягом 12 років не відбувалося ніякої зворотньої інформації від компанії, що відбувалося, що провокувало, звісно, якісь додумки, підозри і все таке інше. Ось. І півтора роки тому ми також нашими зусиллями і зусиллями наших партнерів вдалося спровокувати таким незалежний аудит, який відбувся на цьому підприємстві. Ми привезли туди незалежного експерта, дуже відомого міжнародного експерта, гідрогеолога Роберта Морена, і він, на жаль, його не пустили на цей рудник, тому що компанія була проти того, щоб він брав участь у цьому, але він допоміг скласти програму водовідкриття
зробили аналіз далі, і це фактично було першим незалежним якоюсь оцінкою того, що відбувається, і того, що може бути. На жаль, ці аналізи показали, що, можливо, відбувається забруднення, тому що видобуток ведеться відкритим способом, це відкритий кар'єр. Наразі була, якщо ви уявите собі, була гора 4200 метрів. Наразі кар'єр вже знаходиться, його днище знаходиться на 3800 метрів. Найнижча точка, тобто гора вже фактично вниз пішла в від'ємному вимірі. Ось дуже багато зараз знаходиться поряд з льодовиками, та на льодовиках компанія складувала пусті породи, так називаємо, які видобуваються. 4 грами на тонну всього лише золота видобувається з цієї руди, а все інше складується на найближчій території, а так, як це відбувається на такій території унікальній у верхів'ях, то це були і льодовики. На жаль, було зруйновано найближчі льодовики до цього кар'єра, і відбувається забруднення, тому що вони жахливим чином тануть. І відбуваються впливи не тільки лише за зміни клімату на льодовики, а ще й компанія привносить таку негативну тенденцію. Ще трошки про проєкт. Він унікальний і важливий для країни, тому що він фактично був зроблений за незалежності, в 97-му році почав працювати, і він фактично підтримує всю економіку України. Він складає 10% ВВП, 50% виробництва всього в країні і 50% експорту країни. Тобто це дуже заполітизоване питання. Були навіть аспекти, коли в 2000-х роках парламент намагався підняти питання також екологічні і соціальні, і парламент, який намагався спровокувати якісь розслідування, був розпущений. Ось тому ситуація дуже, дуже провокативна, але все одно якби є активісти, є такі люди, які наражають себе на небезпеку, на будь-які там регуляційні свої ризики.